Про ситуацію на східному фронті поговоримо із капітаном, пресофіцером оперативного командування Схід Ільком Божком. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава, доброго ранку. Розкажіть, як пройшла ніч у зоні вашої відповідальності? Де було найгарячіше, де, можливо, змінилася ситуація? У порівнянні з кінцем попереднього тижня, сьогоднішня ніч пройшла трохи спокійніше. Найінтенсивніший вогонь вівся у районі Верхній Салтів, Уди, Базаліївка. Але в цілому, можна сказати, що трохи спокійніше стало. А що у Сєвєродонецьку? Головнокомандувач Валерій Залужний назвав його ключовою точкою в Луганській області зараз в системі оборони. Каже, ворог атакує там на 9 напрямках одночасно. У нас от про це йшлося щойно в сюжеті. Чи атаки вдається ці відбивати? Якби атаки не вдавалося відбивати, відповідно, ми не могли казати про те, що наші воїни там тримаються, а вони не просто тримаються, а ефективно боронять нашу землю. Відповідно до того, що це найстратегічніша точка, наші люди показують там найзвитяжніші речі, найзвитяжніші поступки, дії свої, які вони можуть. Звісно, там є проблеми різні, але вони їх вирішують. І тому оборона ефективно продовжується. Це добре. Росіяни звозять у Білгород медиків з інших регіонів, щоб лікувати поранених на фронті, так кажуть в Генштабі. На вашу думку, про що це може свідчити? Ворог буде посилювати бої на Харківщині, чи це такий наслідок успіхів наших військ? Це може свідчити тільки про одне, що наші воїни ефективно виконують бойові завдання. Таким чином відбувається інтенсивне ураження воїнів супротивника, і вони несуть істотні втрати, з якими вже не справляються той особовий склад, який знаходиться у них в їхніх шпиталях. Відповідно, вони його нарощують. Тобто посилення бойових дій на Харківщині не варто, да, чекати найближчим часом? За характером бойових дій на Харківщині вони носять стримуючий та сковуючий характер. Відповідно, мова йде про ефективність наших дій. Кілька днів тому повідомлялося, що росіяни дещо просунулися на Харківщині і знову можуть обстрілювати Харків зі ствольної артилерії. Чи змінилася ця ситуація? Дійсно, як я казав попередньо, інтенсивність вогню збільшилася порівнюючи з попереднім тижнем. Але мова йде про те, що це трохи перебільшено, тобто інтенсивність саме збільшилась вогневого ураження, але ми так само не можемо казати, що вони істотно просунулись вперед. Зрозуміло. А британське Daily Telegraph написала, що двоє американців-добровольців під Харковом нібито потрапили в полон. Вам про це щось відомо? Звісно, Daily Telegraph істотно серйозне видання, але ми будемо чекати на власні офіційні джерела. Зрозуміло. Західні розвідки твердять, що війна в Україні досягла якогось переламного моменту, і от одна зі сторін може змінити ситуацію на свою користь. Чи відчувається на сході, що зараз якийсь особливий момент в цьому плані? Для нас особливий момент почався 24 лютого. Особливий момент почався в тому, що бліцкриг ворога не вдався. Відповідно, зараз можна казати про те, що ми більше зосереджені саме на оборонній дії. Звісно, ми б хотіли контратакувати, але мусимо в першу чергу цінувати кожне життя нашого воїна. Тому ми більше говоримо про те, що нам необхідно на ці дії зважати, мова йде саме про момент, коли Європа вже більш істотно нам допоможе, бо за заявою пана Ганни Маляр, наразі ми отримали близько 10% зброї, яка б нам, власне, допомогла здійснити вже контрнаступальні дії і відкинути ворога якнайдалі. Тому ми воюємо, обороняємося і сподіваємось на Європу. Так, ми пам'ятаємо ці слова Ганни Маляр, вона це сказала в нашому ефірі. А і щодо зброї, от зараз відбулася зустріч в Рамштайні, і голова Пентагону повідомив, що Словаччина вирішила нам надати гелікоптери, інші країни нам вирішили надати артилерію ствольну, щоб можна було бити якомога далі. Наскільки, на вашу думку, це може змінити ситуацію на нашу користь? Чи вистачить
вистачить, до речі, сил триматися, доки все це дійде до передової? Ну, у нас немає варіантів. Наші воїни вже показують просто чудеса з витяги. І це в абсолютно козацькій традиції, коли вони використовують найкращу, найрізноманітнішу зброю. При цьому вони абсолютна тяглість історична, як писав Гійом де Буплан, про те, що нема рівних козакам в обороні. І ми черговий раз це доводимо. Наразі, звісно, кожна одиниця істотна техніки, вона посилює наші позиції, вона посилює наших воїнів, убезпечує їх у виконанні бойових завдань. Тому там варіантів для нас ніяких немає. Щодо звитяги, до речі, голова об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі каже, що українці частково навіть нівелюють перевагу росіян у техніці своєю майстерністю саме. За його словами, українці воюють ефективно, а росіяни хаотично. Тож, може, оце значення цієї різниці в кількості зброї взагалі перебільшене? На превеликий жаль, зброя нам потрібна. Нам вона в першу чергу потрібна для контрбатарейної боротьби, але ми вже з очікуванням очікуємо її. І за так само за заявами американців, наших самих найбільших партнерів цієї ситуації, ми отримаємо ці комплекси HIMARS і зможемо власне здійснити цю контрбатарейну боротьбу. Ви чудово пам'ятаєте, можливо, і карти, які вже малюють, куди вони саме досягають. Питання власне у кількості. Тобто всі тренери кажуть про те, що наші вояки опановують якнайшвидше програми, навіть з випередженням. Тобто програми, які розраховані на 2 тижні, виконуються менше ніж за тиждень, за 5-6 днів. І вояки повертаються вже для виконання завдань повністю висококваліфікованими фахівцями. Ви зараз згадали про HIMARS. У США зараз заявили, що частину українських військових вже навіть завершили навчання на цих системах залпового вогню. І вже до кінця місяця ці системи будуть вже в Україні. А скажіть, взагалі, чому стільки розмов саме от про цю зброю, саме про HIMARS? І скільки нам їх потрібно, щоб змінити ситуацію на Сході, приміром, хоча б? Одна з наших найсерйозніших наших зброй в цій ситуації – це свобода слова. І до нас звертається дуже багато журналістів, які кажуть про те, що у них великий досвід роботи, наприклад, на Близькому Сході, Афганістані, Магрибі. І мова йде про те, що наша війна, вона інша. Вона більш конвенціальна, вона така, тому що ми змушуємо росіян дотримуватися правил війни. І в цій ситуації ми, наприклад, не зможемо захищати тих самих журналістів, якщо вони будуть виконувати власне свої задачі, які передбачають наближення до зони зіткнення. І в першу чергу саме за рахунок роботи артилерії. Тому саме такі речі, які зможуть подавляти артилерію супротивника, і от безпосередньо в цій ситуації, в інших, звісно, при виконанні в першу чергу бойових завдань, мова йде про те, що ми зможемо контролювати власне діяльність ворожої артилерії. Тому хаймарси нам вкрай необхідні, і це одна з найкращих новин на сьогоднішній день. А чому саме хаймарси, а М777 гаубиць недостатньо для цього? Якщо можна порівняти, хаймарс це, скажімо так, для людей, які, може так, трохи далеко знаходяться від поняття техніки, скажімо так, що HIMARS – це танк від артилерії, а М777 – це снайперська гвинтівка від артилерії. Можна так з цим це порівняти. Дякую вам за... Дуже-дуже умовно. Я зрозумів, я думаю, що глядачі теж зрозуміли ваші порівняння. Дякую за всі пояснення, дякую, що в таку ранню годину з нами погодилися поговорити. Я нагадаю глядачам, це був Ілько Божко, капітан, пресофіцер оперативного командування «Схід».